У Кривому Розі продовжується видача продуктових наборів. У Покровському районі діють 5 пунктів, куди жителі можуть звертатися за допомогою від міста. Працюють з 8 до 16 години. Видаємо третю хвилю продуктових наборів для малозабезпеченого населення нашого міста. На сьогодні мають право отримати цю допомогу люди, які отримують пенсію 8100 гривень і нижче. Всі пункти, які у нас працюють, всі обладнані валідаторами, по карті Криворізьці получають продуктові набори, але хто таку картку чи не володіє, чи не встиг оформити, все одно нікому відмови немає. Для зручності мешканців у віддалених житломасивах працює виїзна група. Три пункти в нас були виїзних, роботу на виїзних пунктах завершено, всі, хто потрібен, всю допомогу отримали. Люди діляться, ціни на продукти зросли, а пенсії невисокі, тож така допомога від міста не зайва. І мука є, і рожки є, і каша якась є, і тушоночка, і згущенка. В такий час дуже потрібно, бо пенсії малі, і ростуть, все росте, ціни ростуть кожен день. Помагає, звісно, продукти дуже, олія, все, ну, все, що дають. Уход іде, все. Пенсія маленька, 2,5. Це теж важливу роль грає. Продукти, то пенсії у всіх людей різні, а ціни в магазинах то однакові. На цьому етапі соцпрограми безкоштовні продуктові набори у місті видаватимуть до кінця травня. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.